подяка саме тим людям, без яких би цей матч просто-напросто не відбувся. Дякуємо Збройним силам України. Це трішечки згодом підопинець, потрібно блокувати. Чачуа, удар! Воротар на місці. Подає. Ух, врятував. Підопинець технічно пропускає. І Чачуа, удар! Блокують постійно, молодці. Не вийшов м'яч, можна грати, приходько. Дивилися, нічого не було, можна грати. Ух ти, як класно збери їх м'яч! І Воросенко веде м'яч. Пристрасить номер, удар. Дозвіняє він м'яч, удар, ух! Виручає Левченко, закидування за помірець. М'яч, Багін. Гарно пішов стик. Ну це ж не спортивна поведінка, не сподобалася вона. Нікому жовтою карточкою 26-й номер Ян Костенко нагороджений. Розіграли кодовий. Чуя подача. Відбере зараз. Удар! Друзі, ну це майстерно. Майстерно. Ух! Нема офсайду. І це гол. Другий м'яч відправляється у ворота Кустяни. Забив це 10-й номер Ігор Невес. Переведення на Володислава Іванова. Дайдуть це віддати. Закидування. І це що, за комірець? Ух ти! Мячем Демченко, ніхто не зустрічає, як так? І зараз у нас 3-0, ну як так можна грати? Абсолютно ніхто не зустрічав його і оформлює 10-й номер Ігор Невес дубль в сьогоднішньому матчі. Своїм партнером по команді Скиба, ну жорсткий підкат, але все було в м'яч, арбітр дає грати. Дуже гарний вихід сам на самі! І у нас ФК Хуста, ФК Карпати 0-3. Програли закарпатці львівській команді матч, але не варто забувати все-таки, що це головний фаворит групи А. Хороший був матч, команди показали клас, молодці. З вами був коментатор сьогоднішнього матчу Андрій Денищук. Всім гарно дякую, мирного неба нам. До нових зустрічей.